не покажу, які горни я тобі в гощення зробила. Це полуничка із слівками. А слівки заводські, що їх дуже трудно збити. Один оборот, два лишніх. І воно зразу масло получається. Ну це слівки. Так ти маєш їсти, чи ти боїшся? Так, да, то ти ж кричала подовжки. Ну бо ти з'їсти, ти так дивився на них голодними очима. І думав, що я те отніму. Ну я предупреждаю, що воно дійсно як слабітельне. Я тобі, не дай Бог, бо я тобі слабітельне. Від смачного тобі. Самого смачного. У мене ще вони є, ті слівки можу додати. Ну тоді десь будеш до лісу ходити, там будеш да, під кущами. Так, тільки ложку б мені мала. Малу ложку дала, йовкерний бабай. Ну, принести більшу? Звісно, що вже буде. Чакати. Ну, щас, підожди, не їж тоді. Я в тобі чого не їж? Велику ложку дав. О, Господі, давай. Ну, давай, дід. Смачного даю тобі. Як примостився, дід. Смакує. Ну, я б така не рискнула їсти б, звісно. Я сама хитріша, я наїлася її свіжою. Без нічого. А я й так. Без цукру, без нічого. А діда я рішила смачненьким гостити. Він каже, я поїду, мабуть, на цей, на город туди, у нас там, де ото кущі, там котлован, там городжа ж є. І він каже, я туди поїду, ну, туди щасливо, дід, да. Щасливо тобі доїхати туди, посидіти в кущах. Падло, посиди. А скажи, яке воно? Добре. Ну, я пробувала, трошки члизнула слівки ти. Ну, солодкі такі. Ну, не рискнула їсти його з клубничкою, ні. Не рискну я так їсти. Бо я знаю, як воно тоді почне грати, ну його. А дід нехай побігає. Хай йому буде хуже. А що це такий бур'яно? Де? То хвостик десь не одірвався. Да-да. Ну, виплюнеш хвостика. Не їж хвостика. От так, дід. Воно ще... У тарілці ще куча тих сливок. Якщо мало буде, то ложкою поїси ще їх. Миш із пиріжком, з хлібом. Та-да. З чим схочеш. Побачимо, як видержим. Ну да, чи дно не прорвав. Ой, Господи. Ні, тобі така не грозить, ні. Смачного тобі, смачного. Іди не порт мій ябідь. Та тобі спортиш, як так хватаєш такою ложкою, то ніхто не спортить вже, повір мені. Як я не хочу її, то я її, ти мене не заставиш їсти. Ось. Я її вже наїлася так. Та-да, поперед мене. Поперед тебе, а тобі вибрала ту саму більшу, хотіла, щоб красиво ж получилося. Якби не інтернет, я б не старалася. Та-да. Тобі б там удачу. Ти сам би шукав би собі. А так скажи спасибі, що цей інтернет тобі допомагає. Слава Богу, що хоч Ютуб оцей, та хоч їм щось. Їсти сама лучше. А то б я нічого не бачив. Ні, дід. Оце тільки благодарність Ютубові. Що скажеш, то я тобі приготую. О, то так і буде. Да. Так то і будеш жити довго. Якось дотягну, ну довго чи недовго, не знаю. Давай, дід, набирайся сили, бо тобі ще далеко. Ну, вечором уже, це ж ще не вечір. А? Вечором поїдеш куди хочеш, ти трошки побудеш. А це хіба не вечір? Ні, зараз стільки. Та почти 4 часа, да. Ну, через два часа, знаєш, і буде дійствувати оце. Там комарі будуть. То що ти там, ти тільки подивися, що там виросло, що ні. На 5 хвилин туди і назад. Ти ж там сидіть не будеш. Чи зійшло, а не виросло? Ну, да, чи зійшло, чи виросло. Як нема таких дощів, то ти бачиш, воно сухе яке, що воно виросте. Ну, що воно виросте в такій посухі? І дощів нема. Там бачила на п'ятницю написали в одному місці, а в другому не написали. Аж на ту п'ятницю. Та давай, ти займайся своїм ділом. Це що, вже й немає там нічого? А стіка ж тут. Боже, дід. Ой, Господи. Ну я б така не рискнула їсти, а дідові на здоров'я.
Хай їсть, хай йому не буде погано. А який дід хороший. Ох, і смачно. Молись, молись. Ох, і смачно живу. Щось нападе, то буде твій дід. Та не нападе, дід. У нас тут кущів багато, не переживай. Вместо мене по кущах бігати. Чи я буду бігати, до тобі прийде. Може, щось добавки якоїсь тобі? Ну, поки ні. Та як це ні? Треба ж доїсти ці. О. Я накалапусила за слівки із, то, із сахаром. Ти пізніше ще доїсти. Да, доїси. Бо я їх хотіла збивати, та ні. Не можна їх. Ото тільки ложкою по цього, і вони вже хороші. Це такі слівки 100%. Тут немає ні 30%, ні 35%, а 100% слівки. Все, да. Що треба сказати? Благодарю за службу. Постав, я заберу. Може, ще чогось желаєте? На закуску? Та ні, поки не хочу. Не хочеш? Ні. Зря. Сала з часником не хочеш? Та да, хто ж після солодкого часу. О, Боже, а яке треба після цього? Вже пізніше. Пізніше. А м'ясо пожарить? Тоже не хочу. Та дід, ти якийсь неправильний. Я вже наїсть не хочу. Ну, знаєш, як з таких сливок наїстися, то... От як проголодаєш. Навряд ли, чи ти до вечора проголодуєшся. Так, ладно, дід. Да, закривай богоділлю свою. Помахай до свідання всім. Скажи смачного. І тобі теж. Да, усім смачного. Ти ж не сказав, що йдіть, я вас пригощу. Сам бігом, бігом, бігом ложкою. Та там тільки подразлиться, пригощу. Якби я на самому дереві біг. Пригощу. А в мене там ще ціла миска стоїть, зараз я покажу. Зараз я покажу, скільки в мене ще є. Прикалуватися, що йдіть, я вам усі дав. Та ладно, дід, ладно, наївся ти добре. Ну, відпочивай. Так, а що ж мені з оцею клубничкою робити? Поїсться, що? Я вже не хочу їсти. Поставить холодильник, так? Да? Ну, постав. Ну, я заморожувати її не буду. Не хоча надо, ми її свіженькою поїмо, так? Да? Так, да, за два дні. Наші. За два дні ми її з'їмо, бо я сьогодні так її наїлася я вже. Я з нею вже не знаєш, куди її втрує. Правильно, бо вона дуже смачна. Який телефон запхав. Да, я хочу її телефон запхати, холодильник, щоб вона кругом була. Зараз сезон, це її полунички. І потрібно, щоб вона була кругом. І вона ще буде і буде. Да, аж до зими. От так тобі, дід. Так, ну я ладно. Вірю. Так, ладно, дід. Фух, іначе б їла, ну не хочу поки. Пізніше захочу, ну нехай постоїть, тут так прохладно ще. Може, вона до вечора ще з'їсться. Там не замерзне, там вже морозу сильно нема. Тут дуже хорошо. Смачного.